сьогоднішній порядок денний. У нас перше питання про усунення недоліків в організації пасажирських перевезень переможцем конкурсу Стрийському АТП. Друге питання – аналіз стану автомобільних доріг у Стрийському районі та їх ремонт. Третє – реорганізація загального навчального закладу освіти Стрийського району в таких селах, як Горішня, Завічне і Розгірче. І четверте питання – доцільність перебування на посаді заступника голови Стрийської районної державної адміністрації Дмитришина Миколи Степановича. І п'яте різне. Так, значить, рішення. Громадська рада вимагає від керівництва РДА, Стрийської РДА, до 2.6.15 року розпочати процедуру розривання договору про пасажирські перевезення Стрийським АТП по маршрутам, які були заявлені для тендеру комісії про Стрийський РДА. Звернутися до Львівської обласної державної адміністрації з вимогою розпочати процедуру розривання угоди про перевезення Стрийським АТП по маршрутах по тендерній комісії при Львівській обласній адміністрації. Широко інформувати перевізники про оголошення конкурсу на укладання угоди на пасажирські перевезення, звернутися до Стрийської районної ради та голів селищних та сільських рад з пропозицією розгляду та надання пропозицій щодо вирішення даного питання, повідомити щодо вирішення питання перевезення та повідомити про результати розгляду і прийняті рішення громадського раду. Зобов'язати тендерний комітет провести аналіз виконання договору. Ну, це питання, я так думаю, що воно відноситься до ініціативи до розв'язання. Просто там можна розшифрувати його вище. Стосовно пропозиції, треба до того, що не писати. Не зобов'язати, а пропозиції. Ви не маєте права. Ми не зобов'язати, ми вимагаємо. Громадська рада. Пропонувати лише можемо. Є регламент, давайте будемо. Вимагати маємо. Пропонувати, ми вимагати не можемо. Питання, пропозиція така, щоб за основу взяти те, що ми зачитали, слово «вимагати». Чи пропонувати? Так, ми подивимося по регламенту і згідно регламенту ми включимо. Ми тільки пропонуємо написати. Значить, пропонувати. Громадська рада при Стрийській районній держадміністрації звертається до депутатів Стрийської районної ради та селищних рад з клопотанням не проводити реорганізацію і віднайти кошти для повного фінансування освіти Стрийського району. Перше, рекомендувати Стрийській районній адміністрації, головам сільських рад підготувати довідку про стан автомобільних доріг, протяжні доріг, які потребують капітального чи ямкового ремонту. Райавтодору забезпечити якість проведення ремонтних робіт. Результати проведення ремонту доріг обговорити на черговій сесії Стрийської районної ради та засіданні громадської ради при Стрийській районній адміністрації. Закликати депутатів корпусу Стрийської районної ради, депутатів сільських рад, громадськості активно включитися у перевірку якості виконаних робіт по ремонту автомобільних шляхів, про всі факти неякісного ремонту або порушення технології ремонту, повідомляти громадську раду та Стрийську районну державну адміністрацію. І надати суми неосвоєних коштів, а також голів, які не належним чином виконували свої обов'язки щодо цього питання. Тому треба ініціювати далі. Давайте приймемо таке звернення, щоб до депутата, наприклад, нашого Верховної Ради, нехай на Верховній Раді, можливо, приймають швидше це законодавство щодо підпорядкованості служб тих доріг, відповідно, районам, областям чи... Мова йде вже давно, але я говорю, давайте, щось треба робити, давайте ми звернемося. Євген Богданович, ми зафіксуємо звернутися до депутатів Верховної Ради. Щодо ініціювання законопроекту, формулюйте питання. Ну, але це не краще, що про передачу комунального власного. Загального користування місцевого, Цільність перебування на посаді заступника голови Стрийської районної державної адміністрації Дмитришина Миколи Степановича. І я зачитаю пункти тут, чому таке питання піднімалось.
По-перше, за неналежне виконання обов'язків голови тендерної комісії при визначенні переможців конкурсу на пасажирські перевезення. За халатне ставлення до контролю за якість стану автомобільних доріг району за їх поточний та їх ремонт та їх поточний ремонт. За незаконну призначену посаду голови Стрийської центральної районної лікарні. За діяння, які підпадають як за діяння, які підпадають як чиновника, який на посаді призначений злочинним режимом Януковича, та який сумлінно виконував вказівки керівництва партії регіонів. Вимагаємо негайно звільнити з посади заступника голови Стрийської районної державної. Звернутися до голови райдержадміністрації про звільнення з посади заступника голови Дмитрищина. Це все. Звільнення. І до обласного. А Синютки, тим більше він і так виконуючи обов'язки зараз, є Синютки, і так вони підписує це. Ну все, звертаємося і туди. І подивіться на це, як його, на банер Небесної Сотні, і навіть ма що говорити, що смішніше. Спорити ще і переконувати, що це. Тому ставимо люди посмурали не за того, щоб пошизнили тут сиділи, що ще будемо 10 років. Хто? Влади будуть мінятися, вони будуть сидіти. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Що? Хто лічить, пані Джава? Хто проти? 15 мінус 3. То отримався. Добре. І питання. Я скажу, чи не отримався, бо ми робимо, шановні, нас тут пару слів зайомо. Є, що ви вже мали інформацію, що міське паство наступає на район. І я зустрічався з багатьма людьми, що місто хоче перевернути район. І тому ми отрималися зараз, щоб того не було. Треба подумати, що я так кажу, що ти знав. А я отримуюся з інших позицій, не з тих, а з тих позицій, що ті питання вирішує голова адміністрації, він керує парадом, він призначає заступників, і не починати з заступника, якщо ці всі питання він може вирішити сам. Ми як будемо розпорошуватися і вирішувати питання зав відділа, пізніше зав організаційним відділом, потім ще якось буде район, буде громадська рада вирішувати. Є голова адміністрації, який керує парадом. Якщо якісь претензії, ми повинні до нього виставляти. То ми зараз кожному чоловіку. Питання різне. Щодо відвідання членами громадської ради при Стрийській раді держадміністрації, розглянути питання виключення тих, хто пропускає засідання більше двох разів. Без поважних причин. Ну от Піган. Пані Марія, да? Наталія Іванівна, перепрошую, да. Її вже немає два рази, я не знаю чому. Вважаюсь, я прийшов по такому питанню. В селі Горішньо, от говорив за руку. Качають 3 роки руку, ніхто не знає хто, де гроші діваються. Ніхто відповіді ніякої не дає. Тепер ліс скоро він, заповідник. Ніхто не знає хто виїжджає, пан Мельник, король там. Вивозять кожен день страшні машини до вбивця. То є заповідник. Ні голови сільських рад, ніхто не знає. Прошу винести на ваші слухання